Сьогодні поговоримо про мирні ініціативи стосовно припинення бойових дій, а саме припинення бойових дій на території Ізраїлю та сектора Гази. Що хотів сказати з цього приводу? По-перше, те, що робить Ізраїль і Хамас, це лише призводить до того, що йдуть руйнування та смерті безневинних людей. Щоб припинити бійню, потрібно зробити наступне. Що пропонують українці? Який мирний план? По-перше, повинна бути демілітаризація Ізраїлю, демілітаризація Палестини, виконання всіх вимог Палестини. Також Ізраїль повинен повернутися на територію 1946 року. Ізраїль та Палестина повинні бути демілітаризовані повністю, без права мати зброю, армію, поліцію та сили безпеки. Також Ізраїль та Палестина повинні бути віддані як території під зовнішнє управління ООН. Також на території Ізраїлю та Палестини повинні бути створені сили міжнародної безпеки, сили ООН та країн НАТО. І бази НАТО на території Палестини і Ізраїль для розмежування конфлікту і його закінчення. Також повинна бути заборонена така релігія, як іудаїзм та іслам на території Палестини та Ізраїль. Це вимога українців. Та введений атеїзм. Чому? Тому що ці релігії, як і християнство, ведуть лише до злоби і ненависті. Пропагандування тільки зла. Там лише про це говориться. Саме в Біблії, Торі та Корані. Приниження інших націй. От. І прикривання своїх злочинів в ім'я Бога. Але і Бог їх кривавий. Аллах Яхве. Хто не в курсі, пояснює. Тому потрібно починати як експеримент з Ізраїлю та Палестиною. Створити з них, по-перше, такі країни, які нікому не загрожують у світі. Атеїстичні країни. Щоб потім усюди у світі перемогти ізраїльську секту, язичницьку криваву, яка більше ніж 2000 років розповсюджує криваву релігію. Через неї були злочини в ім'я Бога. І це є неприпустимо. Тому такі релігії, як іслам, християнство і іудаїзм повинні бути заборонені спочатку на території Палестини і Ізраїлю, а потім усюди, у світі. Атеїзм – це про мир. Тому українці вимагають від Організації Об'єднаних Націй розпочати діалог між Ізраїлем та Палестиною та припинити ідеологію ненависті, злоби та насилля. Це неприпустимо і недопустимо. Стосовно минулого, потрібно робити висновки з нього і не допускати помилок. Також я пропоную, щоб не з'явився, слухайте уважно, новий Гітлер. Слухайте усі, у всьому світі мене уважно. Іудеї та інші нації не мають права більше створювати монополії. Саме монополії призвели до того, що Гітлер прийшов до влади в Німеччині. Завдяки цьому, завдяки маніпуляціям, свідомістю. Тому, якщо ми хочемо жити в мирі, злагоді, ми, без насильства і злоби, ми повинні відмовитися від тоталітарної релігії іудеїв, які нам нав'язали це.
мирно, без ненависті, ми усі переходимо в атеїзм. Як це робити? Не потрібно щось забороняти спочатку. Потрібно проводити научні пояснення і наукові стосовно того, що Бога не існує, і що ці релігії дуже небезпечні. Вони більш небезпечні, ніж язичництво, яке не загрожувало нікому, окрім деякого язичництва. В Америці, саме в Америці та Азії, яке було та Індії кровожерливим, саме так. Тому єдиним виходом це відхід від релігії будь-яких. Неважливо, це буддизм чи кришнаїзм. Ці всі релігії ведуть до смерті. Вони не пов'язані з Богом. Вони – це зло. Там нема Бога, там нема вищих сил. Це зло. Насправді. Там про це так кажуть. Тому, коли вони вам кажуть, ці проповідники, про те, що вони за мир, не вірте їм. Вони за насилля, ненависть в ім'я їхнього Бога уявного. Тому, якщо ми хочемо створити суспільство, порозуміння, по-перше, повинні бути прийняті антимонопольні закони, що жодна нація не повинна мати монополію у світі, що повинна бути здорова конкуренція. Я за здорову конкуренцію, а не за те, щоб якась нація домінувала над іншою нацією. Це неприпустимо. Ми не повинні допустити Адольфа Гітлера знову. Але чуєте мене, про що я кажу? Тому у світі повинні бути заборонені антимонопольним законодавством, щоб іудеї або будь-яка інша нація створювали монополії. Це стосується BlackRock і Vanguard. Для прикладу, монополій і корпорацій таких не повинно бути. Повинні бути конкуренти, здорова конкуренція, а не монополія, яка призводить до Гітлера, Муссоліні чи до режиму Франко. Хоча франкізм не забороняв іудеям жити у Іспанії. Але політика ненависті, насилля починається з цього. Також потрібно заборонити, щоб іудеї друкували книгу «Майн Кампф». Саме іудеї це роблять. Саме вони причетні до того. Я їх не звинувачу, але деякі з них, не буду називати прізвища, ви їх знаєте, так, які друкують «Майн Кампф», які розповсюджують націонал-соціалізм по всьому світу. Націонал-соціалізм є зло, таким же самим злом, що є і соціалізм чи комунізм. Це є зло, коли вам обманюють свободу волі, вислові та переконань. Але це не означає, що єврейська або інша громада має право домінувати в будь-якій країні. Повинна бути здорова конкуренція, а не однополярність світу, як роблять це іудеї чи арабські країни, чи Китай, як це робить. Це приводить до поганих наслідків, до Гітлера. Тому, щоб не було того, потрібно робити так, щоб цього не було. А щоб цього не було, потрібно сідати за стіл перемовин і припиняти насилля. Через заборону таких релігій поступово, а також таких релігійних екстремістських вчень, яка є іслам, іудаїзм та християнство. Якщо ви вірите в Бога, Бог – це не про насилля. Бог це не про те, якщо він існує, що ви маєте в ім'я його вбивати когось. Про що вчить іслам? Тора та Біблія. Ця книжка, три книжки,
Немає нічого спільного з Богом. Взагалі нічого. При умові, якщо він існує. Але ніхто не знає, є він чи ні. Чому написано в Біблії, в Корані та Торі вбивати невірно? Я вам скажу. Для того, щоб виправдовувати свої злочини в ім'я віри. Взяли Бога, якого не існувало ніколи, і приписали йому свої злочини. Це коротка історія створення Тори, Корану та Біблії. Вони прикривали свої злочини. Це були не тільки юдеї, та інші нації. І європейці, і араби, коли вбивали атеїстів. Це ж було, ви ж признаєте, було. Тому не потрібно повторювати чужі помилки, історичні помилки. Майбутнє без релігії – це процвітання. Ми не хочемо жити в 21 столітті, де є релігія, де є злоба, ненависть, агресія та насилля. Саме релігія призводить до релігійних фанатиків. Саме це і є тероризмом і екстремізмом. Релігійний фундаменталізм повинен бути заборонений. Це стосується заборони ісламу, заборони іудаїзму та християнства. Це не означає заборона вірити в Бога. Це заборона релігійних терористичних вчень. Ті, хто вірить в Бога, вам не потрібна книжка під назвою Тора, Коран чи Біблія. Ви можете спілкуватися напряму. Але чомусь мене не чують ті, хто вірить в Бога. Мене не чують ані юди, ані ісламісти, ані християни. Все, на що вони звикли, це відповідати агресію. І нездібність до діалогу, я вже проводив так подібні діалоги з християнами, ісламістами, іудеями. Вони лише розповсюджують ненависть та злобу. Давайте до компромісу. Ви повинні відмовитись від цих релігій, якщо ви вірите в істину або єдину. Навіщо вам ця релігія? Крапка. Якщо ви хочете йому молитися на своїй мові, ви маєте на це право. Але це не дає вам право робити утиски людей, якщо вони атеїсти, а більшості світу люди атеїсти. І ніхто не давав вам права вбивати людей в ім'я віри. Це стосується не тільки язичництва, іудейського під назвою християнство, іудаїзм та іслам. Це стосується буддизму, який пропагандує що? А саме він пропагандує суїцид. А що пропагандує індуїзм, кришнаїзм? Саме що? Людожерство. Чи вони будуть заперечувати це? Це ж відомий факт. Тому, якщо ми хочемо вийти з ненависті, злоби та насилля, ми повинні відмовитися від злоби та насилля, яка є в Біблії, Корані та Торі. Це злі книжки. Вони вчать до насилля, агресії та ненависті. Тому вони повинні бути заборонені. Вам не потрібно спілкуватися з Богом через посередників. Спілкуйтеся напряму. Я пропоную революційне рішення. Досить гристися між собою. Давайте всі і всім світом об'єднуватись заради миру, благополуччя і закінчувати агресію та війну. Ми повинні зробити ядерне роззброєння, щоб під керівництвом ООН були всі ядерні боєголовки, і щоб вони були застосовані лише загрози із космосу, астероїди
та комети для збиття, а не для війн. Це раз, та балістичні ракети. Давайте замусимо світ і припинимо цю ненависть і агресію злу, яка несе релігія. Як несе свою пропаганду ненависті, терору та насилля будь-яка релігія, окрім українського язичництва і європейського язичництва? А хтось каже, що європейське язичництво було за насилля. Я вам ще раз кажу, що Колізей був створений для того, щоб не було бунтів, а не на вимогу боїв. Греції чи Риму. Це є неправдою і маніпуляцією християн, іудеїв та ісламістів. Язичництво було мирним, поки не пішли кровожерливі з Ізраїлю. Нав'язали спочатку християнство, потім пізніше іслам, адаптував пророк Мухаммед. Тому потрібно припиняти релігійні війни, потрібно сідати за стіл переговорів стосовно Ізраїлю і Палестини, потрібно віддати ці території під зовнішнє управління і вчити їх компромісу, милю і ненасилля. Це стосується не тільки Ізраїля, це стосується і Індії, і Пакистану, і багатьох країн. Не можете і не вмієте домовлятися між собою, будуть віддані під міжнародне управління ООН з військами ООН, якщо ви не вмієте спілкуватися між собою. Я консультую з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Консультація з теми ТЦК ТСП коштує 500 гривень до 1000 гривень. Також окремо, коли не будуть працювати норми права, консультація по темі ТСК ТСП коштує 700 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Роби донати, жми кнопку спонсорства та підписатися на цей YouTube, Instagram канал та інші соцмережі в описі до цього відео. Також підпишись на мій новий Telegram канал, TikTok канал, Instagram канал, а також Twitter. Обов'язково розповсюджуй це відео в інших соцмережах. Також я надаю консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Також я консультую з будь-яких норм права. Сімейного, цивільного, кримінального, трудового, будь-яких норм. Також консультую з податкового права. Консультую, як вести бізнес і водити автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я надаю витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента незалежно від форми власності. Підпишись обов'язково на цей канал. І розповсюдь, будь ласка, це відео в соцмережах.